Полудень в Україні на інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні у парламенті День Криму. Захід організовано українською гельсінською спілкою. Нагадаємо, 3 роки тому Росія розпочала окупацію півострова. На засіданні представлять доповідь міжнародної експертної групи щодо збройного захоплення Ради міністрів та парламенту Кримської автономії 26 лютого 2014 року. Заплановано також звіт про дотримання прав людини в Криму та про становище кримчан внутрішньо переміщених осіб. І до нас уже готова приєднатися наша парламентська кореспондентка Ольга Рицар. З чого почали робочий день обранці і що в планах на сьогодні, вона просто зараз розкаже нам. Олю, добрий день, вам слово. Доброго дня, Олексію. Так, справді, у річницю анексію Криму депутати розпочали свою роботу із політичних заяв. Однією з перших постанов, за яку проголосувало 239 нардепів, Рада заявила про неприпустимість ігнорування в анексованому Криму незаконність проведення виборів в Думу Російської Федерації. Вони звернулися до ОБСЄ включити це у свій звіт, таким чином визнати незаконність окупації Криму. Мовляв, до цього часу у звіті ОБСЄ такої інформації немає. Місія ОБСЄ опублікувала свій остаточний звіт відносно моніторингу виборів до Держдуми Російської Федерації. І уявіть собі, в цьому звітові немає жодного слова про анексований Крим. ОДІР ОБСЄ пояснює це тим, що начебто не чи у всіх країн учасниць ОБСЄ є консенсус щодо статусу Криму. Очевидно, що мова йде лише про одну країну. Учасника ОБСЄ – це Російська Федерація. Загалом порядок денний сьогодні у депутатів досить таки насичений. Прийшов у Верховну Раду навіть генпрокурор Юрій Луценко. Він представляв поправки у Кримінально-процесуальний кодекс. Мовляв, згідно з цією поправкою, можна буде розпочати заочне засудження Януковича, Азарова, Захарченка та їхнього найближчого оточення, а також зрадників прокурорів та суддів. Мовляв, сьогодні без цієї поправки вони можуть оскаржити рішення суду у міжнародних судах, посилаючись на вибірковість правосуддя. Закон, який закриває можливість для захисту Януковича, Захарченка і багатьох інших людей понести справедливу відповідальність у відкритому українському суді. Основні завдання цього закону – додати до статей, які підлягають заочному засудженню, статтю 255 створення злочинної організації. Луценко просив депутатів проголосувати за цей закон за основу і в цілому. Мовляв, якщо цей закон буде проголосований в цілому, вже 10 березня можна буде розпочати заочне засудження Януковича. Однак депутати ссилалися на недосконалість цього законопроекту і вирішили проголосувати за нього лише в першому читанні. 233 депутати проголосували за цей законопроект в першому читанні. Ну а далі трибуну Верховної Ради заблокували представники Самопомочі і Батьківщини. Вони обурилися поправкою до Податкового кодексу. Мовляв, одна з поправок відновлює діяльність податкової поліції. На Майдані був Беркут, який вбивав людей. В країні зараз є податкова міліція, яка вбиває бізнес. Ми не маємо права повернутися цьому органу. Від нього ліквідовані повноваження. Зрештою, цю поправку депутати не проголосували. Ну а що стосується подальшого порядку денного, то хочу сказати, що сьогодні у Верховній Раді День Криму і дуже багато подій пов'язаних із Кримом. У кулуарах Верховної Ради розпочалися різноманітні ярмарки. Тут розвісили кримсько-татарську символіку, також збирають кошти для дітей політв'язнів. Ну а решта заходів розпочнуться вже після обіду. Також відкриється виставка щодо Криму. І як ти вже, Олексію, зазначав, у 2-й годині буде представлення звіту міжнародних експертів щодо того, що відбулося 26 лютого 2014 року перед будівлею Верховної Ради Криму. Олексію. Олю, дякую вам. Ми чекаємо на подальшу інформацію з Верховної Ради. Це наша парламентська кореспондентка Ольга Рицар. Далі до подій на сході України. Минулої доби російські окупаційні війська вели вогонь на всіх напрямках. Загалом зафіксовано 54 обстріли, майже 20 уже сьогодні. Поранено одного українського бійця. Одна з гарячих точок на Донецькому напрямку – це шахта Бутівка. Ворог здебільшого веде вогонь із легкого озброєння. Крайню добу, як кажуть на фронті, на цій позиції в районі Авдіївки ворог не використовує важку артилерію. Однак
пробує на міцність українських бійців зі стрілецької зброї. Увечері, вночі та зранку біля укріпрайону шахта Бутівка – провокаційні обстріли. Разом з тим українські бійці чують, як працює бронетехніка. З нашої сторони тишина, мовчимо, тому що вогонь ведеться практично, можна сказати, не дуже прицельно, тому не провоцируємо. Відкриваємо вогонь, була команда відкривати вогонь, тільки в тому випадку, якщо буде явна загроза життю, здоров'ю. Ну, поки такого немає. То, що вони укріпляються, це да. Слышні там і роботи, і топора. Скоби забивають брівна, це да, копають. Так, не наглеють, во всякому випадку, в відкриту не ходять. Не, ну. А по ночам є провокаційний вогонь, відкривається. Танчик працював сюди нарядно, хорошо. Як видите, шахта стоїть. От це приміщення, наприклад, що ви бачите перед вами. І в основному це, допустимо, робота тяжкого зброєння, артилерії і, каже, танчики. Ворожі танки обстрілювали сусідній із шахтою український укріпрайон. Обстріли такі хаотичні. На даний час поки не видно цього перемір'я. Не було ще такого дня, щоб супротивник не нав'язував нам війну. Кожен день нас обстріли, кожен день і днем, і ночі. Обстріли буває на день по 8 часов, буває 12 часов. Поки що надії на затишча зриває ворог. Кілька годин перепочинку, потім знову обстріли з того боку. Бійці шахти зі схованки дістають свою реліквію, яку бережуть понад усе. Прапор взводу зроблений для них одним із волонтерів з Білої церкви. Ні, ми бережемо його, не вивішуємо нічого. Да, тут вивісиш прапор. Все, воєнна так. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер» з Донецької області. ОБСЄ відправить на Донбас більше спостерігачів. Про це заявив голова організації, міністр закордонних справ Австрії Себастьян Курц. Крім того, буде зміцнено технічний потенціал місії і збільшено кількість годин патрулювання уздовж лінії зіткнення. Під час візиту до України у січні Курц на власні очі переконався, що ситуація на сході України вкрай важка, а рівень насильства неприйнятний. Голова ОБСЄ наголосив, від війни страждають мирні люди, тому особливо важливо забезпечити безперешкодний доступ гуманітарних місій до населення. У Бахмуті поліція затримала бойовика, який 2014 року брав у полон українських міліціонерів. Тоді він приєднався до терористів ДНР і під час чергування на блокпосту указав на правоохоронців, вдягнених в цивільне. Після активних бойових дій повернувся додому, але там його пізнали вже звільнені полонені. Під час затримання у найманця знайшли зброю. Український БТР-безпілотник «Фантом» увійшов до топ-п'ятірки найкращих на виставці IDEX-2017, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Петро Порошенко. Президент зазначив, що авторитетне видання Defense Blog назвало його найцікавішою сучасною бойовою машиною. Дистанційно керований міні-БТР може виконувати маневри у будь-який час доби на відстані до 5 кілометрів від центру управління. І нагадаю, зараз у Об'єднаних Арабських Еміратах триває одна з найбільших військових виставок. Україну на ній представляє державний концерн «Укроборонпром». До 20 березня аварійних відключень електрики не буде в «Укренерго», зазначили. Потужностей запасів палива вистачить для безперебійної роботи. Кількість блоків ТЕС, що працюють на вугіллі антрацитної марки, зменшать. Тож щоденна економія палива становить близько 12 тонн. Нагадаю, надзвичайний стан на ринку електроенергії, згідно з розпорядженням Кабміну, запроваджений 17 лютого і діятиме до 17 березня. Озброєне пограбування у Сумах. Пораненого правоохоронця близько 4-ї години ночі спрацювала сигналізація банкомата. Правоохоронці, які прибули на місце, почули вибух. За мить із приміщення вибіг чоловік і влаштував стрілянину. Кілька куль влучили у старшого сержанта. Його в тяжкому стані доправили до Сумської обласної лікарні. Грабіжника вдалося затримати, його теж поранили.
Трьох екс-чиновників із команди колишнього міського голови Києва Черновецького затримали слідчі ГПУ. Їм закидають незаконне відчуження 45 гектарів землі на Жуковому острові. Як повідомили у столичній прокуратурі, йдеться про оборудки 2007-2009 років. Вартість ділянки лише за нормативною оцінкою сягає 80 мільйонів гривень. Слідчі провели 25 обшуків. За результатами попереднього розслідування про підозру повідомили колишнім начальникам Головного управління земресурсів КМДА, юридичного управління та відділу землевпорядкування. Генеральний прокурор повідомив про два гучних затримання. Вони стосуються співробітників прокуратури Київської та Рівненської областей, яких підозрюють у хабарництві. Відомо, що в Рівному затримали Максима Журавського. За інформацією Юрія Луценка, він у змові з київським колегою вимагав 130 тисяч гривень від підприємця в обмін на закриття кримінального провадження. Командира спецпризначенців столичної поліції підозрюють у привласненні 6 мільйонів гривень преміальних. Злочинну схему, за даними слідства, він реалізував спільно зі своїм заступником, головним бухгалтером та головою профспілки. На полк видали премію 12,5 мільйонів гривень. Із них бійці отримали тільки половину. На сайті Нацполіції називають ім'я командира – це Ігор Післярюк. Його затримали на 2 місяці. Премії не дійшли і до закарпатських медиків. Торік головний лікар одного з медзакладів на папері щедро роздавав надбавки аж на 500 000 гривень, але до персоналу гроші не дійшли. В чиїх же кишенях вони осіли, з'ясовували наші кореспонденти. У Воловецькій райлікарні тільки й розмов. Кого щасливили преміями минулого року? Медперсонал терапевтичного відділення грошових заохочень не бачив. Хоча лікар-ординатор тут отримує мінімальну зарплату. Кроме роботи, яку ти тягнеш в терапевтичному відділенні, ординатора, значить консультація хірургічного відділення, консультація травматологічних хворих, значить травматологічному відділенню, гінекологічне відділення, родильне відділення, чергування. Ото на одну зарплату. У відділенні хірургії лікарі, медсестри і санітарки теж залишилися без премій. Якихось 1000 гривень, 1500 гривень у преміальні отримати, я думаю. Кожен не відмовили в себе, ніхто. Та ніхто про це не знав, про ті премії. А дізналися, коли депутатська комісія вирішила перевірити, як використовують бюджетні кошти у Воловецькій лікарні. Виявилося, невеликі премії отримали тільки 3 лікарі, а весь преміальний фонд – 500 000 гривень – протягом року розподіляли між адміністрацією. Бухгалтерія, кадри, завгоспи і різні працівники адмінапарату. Могли бути, наприклад, премії від 5-7 і до 24-28, якщо у гривнях, 1000 гривень. В той час, коли лікарі не мали зарплати і не мали місяць, а то й 2 і 2,5. Бухгалтери від відповіді, за які заслуги їх преміювали, в буквальному сенсі тікають. Добрий день, скажіть, будь ласка, ви... А кадровик, виносячи з кабінету свої речі, реагує на знімальну групу ось так. Я не працюю в лікарні, я просто зайшла забрати свою сумку. Розподілом премії займається головний лікар. Розповідає, кого і за що заохочував. Завгосп там і всі остальні працівники, вони робили безкоштовно ремонт. А бухгалтерія, йшли звіти, річні звіти, треба теж закупити і бумаги, і всякі. Вони працювали позаурокний час. Щоб вони позаурочні, звіти за робочий час не робляться. Несправедливо і прикро, заявляють співробітники. Вважають, головний лікар не мав права економити на медиках. Одні негативні емоції, слов нету. Могли дати відповідності лікарям, там більше, медсестрам менше, санітаркам там ще менше. Кожному по його роботі. Чи законні дії головного лікаря Воловецької лікарні тепер розбираються правоохоронці? Депутати райради написали заяви у прокуратуру, поліцію та фіскальну службу. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Ну а поки гроші не дістаються адресатів, натомість Запоріжжя дісталася африканська чума свиней. Інфекцію виявили на одному з приватних подвір'їв. Власник садиби скуповував і забивав свиней для продажу. І коли одна з тварин несподівано загинула, чоловік звернувся до ветеринарів. Вони встановили діагноз африканська чума. Зараз виявляють осередок зараження. Ветеринари обходитимуть сусідні двори, щоб виявити і вилучити інших хворих свиней. В районі міська влада, вибачте, встановила 3-кілометрову карантинну зону. Кроме как в очаге, в частном секторе животных пока не выявлено. Действуют определенные ограничения, которые будут введены в ближайшее время с контролем перемещения животных, транспорта. Люди этим заболеванием не болеют. Это исключительно заболевание животных. Но человек может быть механическим переносчиком вируса от больного животного к другим животным. Далі міжнародні новини. Уряд Японії направив ноту протесту Росії через її наміри розмістити на Курильських островах військові підрозділи. Йдеться про 4 спірні острови гряди, це і Турубку на ширше Котани Хабомаї, які обидві країни вважають своїми. Посилення військової присутності Російської Федерації на Курилах є неприпустимим, заявили в МЗС Японії. Там наполягають, потрібно шукати шляхів мирного вирішення ситуації. У Сінгапурі спалахнула пожежа на сміттєпереробному заводі. Чорний дим було видно за десятки кілометрів. Горіли хімічні відходи. Повідомляють також про серію вибухів. Гасили пожежу 200 вогнеборців. Одного пожежника доправили до лікарні. Операція тривала кілька годин. Половина заводу вигоріла вщент. Причини займання розслідують. Тривають пожежі в Австралії. Поблизу Сіднея зайнялася сміттєпереробна фабрика. На місце пожежі виїхали 30 машин. Ніхто не постраждав. Утім, пожежники кажуть, швидко загасити вогонь не вдається. На це знадобиться щонайменше кілька днів, адже всередині фабрики знаходяться легкозаймисті матеріали. Локалізувати пожежу намагаються ззовні. Задіяли 3 крани. Якщо рівень забруднення повітря перевищить допустимий, розпочнуть евакуацію населення. У американському штаті Каліфорнія не вщухає негода. Через найбільші за 20 років повені у Сан-Хосе примусово евакуюють 14 тисяч жителів. Ще 20 тисяч радять бути готовими покинути домівки, якщо ситуація погіршиться. І нагадаю, через тривалі зливи у штаті з берегів вийшла річка Койот-Крік. Подекуди водою вже затопило перші поверхи будинків. Поза межами сонячної системи може існувати життя. Навколо однієї зірки НАСА виявило 7 планет, подібних до Землі. Принаймні, 3 з них придатні для життя. Про це дослідники повідомили напередодні на прес-конференції. У космічному агентстві заявили, планети на своїй поверхні потенційно можуть мати воду. Знаходяться вони за 40 світлових років від Землі у напрямку сузір'я Водолія. Небесні тіла виявили за допомогою надпотужних телескопів у кількох обсерваторіях. У Норвегії звели найбільше у світі дерев'яний хмарочос. 14-поверхова будівля заввишки майже 53 метри і називається просто «Дерево». Усередині 62 квартири. Архітектори запевнили, у такому будинку жити краще, ніж у бетонному, адже дерево – це природний матеріал. А щоб запобігти ймовірним пожежам, його обробили спеціальним розчином. В Естонії знайшли застосування місяцеходові. Тепер він доставляє їжу. Як маленька шестиколісна машина сама переходить дорогу і чи не заважає це пішоходам, дивіться в нашому сюжеті. Цього маленького шестиколісного робота створили дослідники космосу. Він мав збирати каміння на Місяці чи на Марсі, але натомість їздить вулицями Талліна. В НАСА заявили, робот для космосу не підходящий. Розробники місяцехода не розчарувалися, вирішили використати його для звичайних земних потреб. Тепер шестиколісник працює у ресторанному бізнесі, розвозить їжу. Для цього його навчили добре орієнтуватися у місті, оминати пішоходів та реагувати на червоний колір світлофора. Цей робот може рухатися сам, а також упізнавати місця, у яких він був раніше. Спершу він досліджує територію, а потім може рухатися цією територією без допомоги. Він використовує GPS і внутрішні камери, щоб орієнтуватися.
Доставка таким от роботом коштуватиме для естонців 3,5 євро. Та розробники сподіваються згодом знизити ціну – утричі. Їжу на невеликій шестиколісній машині можна замовити за допомогою мобільного телефона. Робот привезе її у спеціальному відділенні, ще гарячою, а телефон сповістить, коли виходите на подвір'я за доставкою. Це все робиться за допомогою мобільного додатка. Ми можемо відслідковувати, де перебуває машина у певний час і чи довго ще їхати до клієнта. Робота поки що лише тестують. Згодом він стане більш автономним і навіть зможе спілкуватися з пішоходами. До прикладу, просити їх натиснути кнопку на світлофорі, щоб вімкнулося зелене світло. Зараз маршрут машини прокладають лише там, де кольори на світлофорах змінюються автоматично. Я думаю, зараз настав час, щоб почати використовувати роботів для доставки їжі та продуктів. Класно мати такий варіант. Я думаю, роботи зроблять ці послуги і ефективнішими, і цікавішими. Віталія Кошмарук, новини телеканал Інтер. В Індонезії урятували дитинча орангутана. Родина в районі Кендаванган знайшла 7-місячне маля у лісі і кілька тижнів тримала його як домашню тварину. Утім, забезпечувати належний догляд було важко, тож звернулися до зоозахисників. Малечу доправили до міжнародного притулку для тварин. Коли орангутан підросте, віддадуть до школи джунглів, де він навчиться адаптуватися до життя у дикій природі, а потім відпустять на волю. Від сором'язливої дівчини до ікони стилю. У британській столиці покажуть сукні принцеси Діани. Для виставки обрали 25 найвідоміших. Серед них біла сукня від Версаче, інкрустована жовтими та блакитними кристалами, та темне оксамитове вбрання, в якому леді Ді танцювала у Білому домі з Джоном Траволтою 85-го року. Організатори певні, всенародна любов Діана завоювала також завдяки своєму гарному смаку. Палке кохання у розпал Голодомору. В український прокат вийшла стрічка «Гіркі жнива» канадського режисера Джорджа Менделюка. Це розповідь про любов, честь і незламність нації. Так характеризують свою роботу автори. Національна прем'єра першої повнометражної англомовної картини про Голодомор відбулася напередодні. Одним із перших її побачив Даніїл Снісар. Погибнуть можуть мільйони. «Гіркі жнива» – це стрічка про силу і єдність народу, трагедію України та незламну любов, розповідає режисер картини з українським корінням Джордж Менделюк. В основі сюжету – історія його матері, яка на собі відчула увесь жах Голодомору. «То є фільм, то, що є про страждання, і фільм, то, що є про Голодомор, бо це є найбільша тайна, я думаю, в моїй думці, і ті всі то, що фільм зробили зі мною, найбільша тайна в нашого генерації. Але ми хочемо так само дуже добрі, позитивні тему сказати, що любов є сильніша, ніж смерть». Основним майданчиком для зйомок став Київ – музей архітектури та побуту у Пирогові. Головні ролі у фільмі зіграли англійці. У ролі козака Макс Айронс. Його кохану Наталю зіграла 26-річна британська співачка та акторка Саманта Баркс. На епізодичні ролі запросили українців – Олександра Печерицю та Остапа Ступку. «У нас небагато в цьому проєкті. І дуже приємно, і ми вдячні продюсерам, режисеру. Нарешті ми дочекалися цієї прем'єри, бо зйомки були більше, ніж 3 роки тому. Фільм про Голодомор. Ми мусимо привчати наших дітей, внуків до знання сторінок нашої історії». Побачити роботу канадсько-українського режисера на прем'єру разом з дітьми прийшла й перша леді Марина Порошенко. Вона подякувала авторам картини за популяризацію української історії у світі. «Оці роки втрачені, коли цей злочин замовчувався, коли намагалися приховати і применшити масштаби цієї трагедії, сьогодні ми зможемо дійсно показати всьому світові, що довелося пережити українцям». Сьогодні фільм вийшов у європейський прокат. Його також демонструють у кінотеатрах Азії та Австралії. У Сполучених Штатах та Великій Британії стрічка з'явиться вже завтра. У Канаді ж прем'єра відбудеться за тиждень, 3 березня. Даніїл Снісар, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40, тож бажаю вам гарного дня.